Яскраві вивіски з логотипами державних лотерей останнім часом все частіше привертають погляд, бо розташовані чи не по всьому місту. Ми спробували потрапити у кілька подібних закладів. Незважаючи на напис, що працює заклад з 00 до 24, тобто цілодобово, зараз тут двері зачинені. А ось Володимирові, увагу якого привернув один із таких закладів, зайти вдалося. Чоловік чекав на зупинці автобус. Оскільки до його приїзду було ще зо 2 години, вирішив погрітися. Зайшов сюди, смотрю, грають. Спросив, що тут, як тут. Ну, показали, заплатили. Говорю, можна менша сума? Ні, 50 рублів. Саме мале. А кому платили? Куди платили? Ну, платив, вон там дівчинка сидить, хто вона, оператор там чи хто. Їй заплатив. Пожалуйста, вибирай місце. Вибрав, сів, проіграв, нічого ні. Обурений програшом чоловік одразу зателефонував до поліції. Оперативна група негайно виїхала за вказаною адресою. Була отримана інформація і з задіянням громадськості Покровського району було ізобличено в діяльності цього незаконного бізнесу один із ігрових клубів, який розположений в місті Покровське на вулиці Шміда. У результаті було виявлено 1,5 десятка ігрових моніторів, підключених до мережі інтернет. Встановлене у подібних закладах і зовнішнє спостереження. Тож зрозуміло, чому для нашої знімальної групи всюди було зачинено. Дівчина, що тут працювала, пояснила правоохоронцям, що відкрився заклад у травні, а з його власником в неї укладена трудова угода. Я не владелець. Приїде час владелець, буде підписувати. Я підписувати нічого не буду. Коли був з вашого участі? Як трудоустроєно тут? По договору. А як ставки, да, ви ставите, як якщо ви взагалі? На карточки ставимо. Куди? На карточку. А де карточка? А як обставиться на карточку? Через комп'ютер ставимо карточку. Це обладнання правоохоронці вилучили і почали кримінальне провадження за фактом незаконного ігрового бізнесу. Утім, по місту працюють чимало подібних закладів. Окрім державної лотереї, вони можуть ховатися і під іншими вивісками, наприклад, інтернет-клубів. Тож недосвідченому громадянину знайти їх не так і просто. Поняття не маю. Не знаю. А ви не знаєте, є ли в місті ігрові автомати? Не знаю. Откуда ж? Це зараз в секреті, вроді як, держиться. Не знаю, чесно, не граю в азартні ігри. Ігрові автомати рядом. А туди, як часто вони працюють? Власуточно? Не знаю. Обговорюючи в одній із соцмереж проблему ігрових автоматів, городяни вказали, що прикривають ці установи самі правоохоронці. Ми озвучили цю інформацію Юрію Гречишкіну. Приймемо всі ці міри, необхідні для того, щоб у людей не виникало навіть такої мислі, що поліція как-то с этим связано, и, как вы говорите, крышу. Поэтому, по моей информации, ни один сотрудник полиции к этой деятельности, имея в виду Покровский отдел полиции, не имеет никакого отношения. Скільки ж конкретно у Покровську ігрових залів, головний правоохоронець не говорить, посилаючись на таємницю слідства. Але зазначає, перевірку пройдуть всі. Все это будет проверяться, даже если есть лицензия. Да, и, ну, лицензия, я далек от мысли, что лицензия есть на проведение незаконного игрового бизнеса. Если это есть лицензия на лотерею, это не значит, что надо там играть на деньги в какие-либо игры. Правильно же? Поэтому все будет проверяться, полностью все мережи будем проверять. И выявлять те или иные клубы, которые незаконно занимаются. Если это положено заниматься лотереей, будьте любезны заниматься лотереей, а не игра на деньги. Наскільки результативною буде робота, Юрій Гречишкін обіцяє відзвітувати наприкінці грудня. І нагадуючи про прохання керівника до городян сповіщати у поліцію про відомі їм зали ігрових автоматів, просимо сповідомляти про це і в нашу телекомпанію за номерами 52 18 18 та 52 19 19.